Цих дві котоморди мене вже задовбали. Зефіра. Кот. Мяу. Брр. Тільки що так класно зі мною говорив. Я не розумію, чого ти хочеш. До тебе питань нема. Зараз все організую. Ефіра? А ти чого хочеш? Ти чого вякаєш без кінця? Я не розумію, чого ти хочеш, котоморда? О, ти ж не будеш його їсти, тебе там повна миска корму. Не. По-моєму, він за мною ходить, а не я за ним. Кіт. Ти волохатий. Мозгоклюйчик. Сам не їси, що кицьки не заважай. Мозгоклюйка ти. Ти кіт, ти птічка, мозгоклюйка. Ти за почесушки душу продасиш. Зараз не прикинь. Кот. Кіт, лиши в спокої кицьку. Іди сюди. Іди, іди звідти. Я не знаю, чи то в нього та спина якось болить. І він так таращиться, то що йому спину чешеш. Я не знаю, але оце отут, отут, от іменно почесати йому от голову і почесати йому хребет. Це просто, він душу продасть. О, дивіться, дивіться, дивіться. Зараз він знову прокинеться. Коть-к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 оть. Це все підшкажений, шкажений муркіт. І щоб ви думали, це не значить, що я кота там не чешу, чи він не отримує ніжності. Це вже третій чи четвертій почесушки за сьогоднішній день. Отакі. Рао, а в що ти граєш? Який час? Такі в дітей і ігри. Хвилинка пояснення. Long Drive – це комп'ютерна гра, в основі якої лежить просто поїздка на довгу відстань. І там, по-моєму, ціль гри – намотати якусь там кількість кілометрів, в яку Рома час від часу грається з татом на комп'ютері. Ми в свого часу в Super Mario в іграшки не грали. А Рома грає в Long Drive. Покажу вам зомбі в живій природі. Воно зрізане, бачите? Зрізане, оце все, куча, зрізане, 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 хоба! А чуєш, а коли це все зрізали? Тої осінь. Ну, воно лежить тут вже півроку. Черешня вирішила розцвісти. Чи вишня, коротше, дерево вирішило розцвісти. Це вишня, напевно. Дивіться, яка прелість. І сік воно липке, тобто все як книжка пише. Робота. Вечір, саме час приготувати класну смачну вечерю. І сьогодні я хочу запропонувати вам приготувати разом картоплю, запечену зі сметаною і під сиром. І в якості м'ясного до неї будуть тефтельки. І в першу чергу нам треба почистити картоплі. Вірніше, помила, почистила, потім знову помила картоплю. І тепер
зрізаючи погане, я буду різати картопельку на зручні порційні шматочки, якими вона і буде в подальшому подаватися. Тобто я рубаю картоплю приблизно отакими шматками. Хоча деякі шматки великуваті, деякі малуваті, їх треба буде перерізати, щоб вони були зручними для поїдання. Тепер я порізану картоплю заливаю водою, додаю до неї сіль. Це не остаточна кількість солі, яка буде в картоплі, тільки так, пристрілочно, для самого початку. Поставлю цю справу на плиту і проварю її після закипання хвилинки 3-4. Це треба для того, щоб картопля почала готуватися і в кінцевому результаті швидше пропеклася. Морда. Картопелька моя прокипіла декілька хвилин буквально. Я не виварювала її прям так капець. І тепер оцю радість треба заправити сметаном. В принципі, в теорії, напевно, що її можна було би залити жирними вершками хоча б 20%. Але я не люблю такий варіант, тому що в сметані картопля буде саме запікатися, а у вершках вона буде тушкуватися, а в гіршому випадку взагалі варитися. Все залежить від вершків, які ви туди додасте. Тому я рекомендую додавати сметану. У мене сметана 21%. Скільки сметани? Бог його знає, скільки вам хочеться. Я даю 2 столових ложки. По необхідності додам ще і обов'язково трошечки перчику. І по-хорошому сюди ще треба додати трошки солі. Бо картоплю я коли обварювала, об'єктивно не досолила. І тепер цю всю радість треба рівномірно вимішати, розподіливши сметанку по всій картопельці. Щоб кожний шматочок нашої картопельки був покритий сметан. Я перемішала, беру тепер форму для випікання і вивалюю, чпок, вивалюю це все в форму для випікання. Блін, мені треба більшу форму. Я відправлю оцю радість без кришки зверху, без фольги, в духовку розігріту майже до 200 градусів. По часу, я не знаю, поки приготується картопля. І хвилин за 5-7 до кінця я посиплю це все так щедро, гарно, я посиплю це все сиром. Якщо ви любите, щоб сир зазолотився і був прям такою твердою скоринкою, то, в принципі, можна і додати його зразу, але я люблю потерти сир, перемішати картоплю і затерти сиром ще раз, щоб сир був не тільки зверху, але й всередині. Ну, а з тівтелями все ще простіше. Я дістала тівтельки з морозилки. Їм треба трошки розморозитися. Вони вже обсмажені. Якщо буде мені сил та наснаги, я постараюся змонтувати відео з оцими всякими заготовками, де я власне готую якісь навіть подібні тівтельки. Я беру цибульку і дрібненько її ріжу. Далі на пательню я налила трошки рослинної олійки, кидаю сюди шматочок вершкової олійки і закидаю сюди ж цибульку. Обсмажую до легкої золотинки. Тепер, коли цибулька обсмажена, заливаємо сюди вершки. Отак. Трошечки. Також сюди йде сіль. Ще сюди обов'язково чорний мелений перець, сушений часник, тому що тефтельки в мене курячі. І вертаючись до наших тівтілюк, паприк, карі. Даємо йому закипіти і закидаємо сюди наші тефтельки. Тушкуємо буквально хвилин 10, максимум 15, чисто до їхньої розморозки, тому що тефтельки вже готові. У мене склероз. Я забула дозняти картопельку. Тому картопелька буде не у вигляді картинки, яка вона була красива, а у вигляді відгуку. Яка була картопелька? Смачно. А тівтельки? Теж смачний. І салат смачний. Да. Тому що до тівтельок і картопельки я ще зробила салатик зі свіжої капусточки. Ми їдемо за мумою. Да. Ех,
Люба, Люба, я ще не готова до дітей. Завтра до школи. Пора забирати його від бабусі. От і в мене так. Та де я вже дінуся, я вже його родила. А з нами за компанію їде тортик з млинців. З заварним ягідним кремом. Я надіюсь, я не забуду зняти готовий варіант на столі, так як сталося вчора з картоплею і ківтельками. Нагадаєш мені? Хорошо. Йо. Дивіться, як класно. Треба вміти продавати свою машину. Там просто на дзеркалі висить табличка з надписом «Продам». А в порогах живуть миські турутузьки. Вон дірка. І от такий блінний тортик, виходить. Він застигав в кулінарному кольце. Даром, з блінчиків, мій хороший. Треба було б для стабілізації трошки більше часу. І от така ця прелість виходить в розрізі. Живе оця моя радість. Сам комбайн з чашою, всі насадки до нього, те, чим принаймні буду користуватись, і там в глибині шатківниця. І ось туди я заклала м'ясорубку блендером і соковижималкою. Я буду користуватися вкрай рідко. Я і своїм-то блендером від старого комбайна взагалі не користувалася, бо в мене є погружний блендер. Ну і відповідно соковижималка для цитрусових в нашій сім'ї теж так сильно не заходить. А от взбивати, натирати і перемелювати в нашій сім'ї йде, як має бути. Тому поки що так. Можливо, я потім придумаю сюди ще якісь такі, знаєте, щоб можна було щось підвісити. Або куплю якийсь кошечок, який можна буде причепити. В мене там двосторонній скотч, я зможу його приліпити і щось сюди закласти. І перший поверх поки що виглядає ось так. Тут будуть стояти мисочки, якісь всередні форми силіконом, якими я не користуюся. Чесно, от купила колись таку силіконову форму, сподівалася покрив ній бісквіти, в кінечному тозі я її просто отак використала, не домила і лишила. Вона мені не зайшла зовсім, бісквіт ні пекти погано, незручно, не піднімається так, як треба, тому що дуже низькі бортики, він тут такий горою. От хіба ж на якісь запіканки, запиханки отакі, от. Крім чизкейк може в ньому добре пекти, а бісквіти не годиться. І тут ще повинні будуть стояти кастрюлі і погружний блендер. Ну що ж, комбайн є, все є, будемо пробувати. Хочу зробити сьогодні піцу. Я вже помила, натерла чашку, поставила ось цю насадку крюк, вона працює на першій і другій швидкості, як я зрозуміла все правильно. І тепер будемо пробувати робити тісто для піци. Для цього в мене є дріжджі, тепленька водичка, олія, сіль, ще треба цукор і борошно. Отже, в чашу я заливаю водичку, засипаю дріжджі,
додаю трошки цукру. Ну, небагато, це типу, чисто, щоб дріжджам було що їсти. Далі мені що треба зробити? Я логічно вже думаю. Додати трошки солі і засипати борошно. Олію я буду додавати вже в процесі вимішування. Ну, я завжди так роблю, коли мішу тісто руками. І, власне кажучи, запускаю. І тепер оця штука повинна повільно, але надійно вимісити за мене тісто. За хвилин 10 я отримав такий результат. Зараз відкриємо. І машина вимісила мені ось таке тісто. Прикольне таке, мені подобається. Дуже гладеньке, дуже класне. Все. Ну, от руками так вимішувати, це набагато важче, ніж мені вимісила машина. Ви тільки подивіться на цю красу в духовці. Сир вже закипів. Пузиріки на тісті вже здулися. Просто неймовірно. І ось така по результату вийшла піца, тісто. Воно дуже класно підійшло. А піца, дивіться, така оце з якимись цими штучечками, пупочками. Отут ще дуже великий пузирик був, але він спав. В цілому, і тісто, бачите, таке м'ягунічке. Я його тоненько розкачала. Супер! Клас! Мені дуже сподобалося, як в мене все вийшло. Це набагато легше, швидше і зручніше, ніж робити це саме тісто вручну.